Ви знаєте про те, що буквально минулого тижня було завершено оборонний огляд в Україні. За його підсумками розроблена стратегія воєнної безпеки, яка покликана на практиці реалізувати принцип всеосяжного підходу до забезпечення оборони, який є притаманним для більшості країн НАТО та ЄС. Ця стратегія водночас із планом оборони держави будуть визначати основні механізми для реагування на гібридні загрози, які існують для воєнної безпеки України. Саме для їх своєчасної оцінки та визначення характеру майбутніх конфліктів в Міністерстві оборони буде створено потужний аналітичний центр, який налагодить партнерські взаємовідносини як з вітчизняними державними і недержавними аналітичними центрами і організаціями, так і з нашими закордонними партнерами. Лише в такий спосіб можливо сформувати ефективну оборонну політику протистояння збройній агресії Російської Федерації проти нашої держави. На підставі стратегії із використанням методу планування за спроможностями, який також використовується в більшості країн НАТО, будуть розроблені відповідні стратегії та програми розвитку видів і родів Збройних сил України, інших компонентів сил оборони. Це дасть змогу розвивати бойові спроможності військ з урахуванням їх призначення, а також завдань, які вони будуть виконувати в оборонних операціях. Одним із важливих елементів загальної системи оборони держави буде територіальна оборона. Це як один із важливих факторів стримування можливої ескалації російської агресії. І її основна філософія полягає в тому, що кожен громадянин має право, а не обов'язок, збройного захисту своєї батьківщини. З урахуванням триваючого процесу децентралізації в нашій державі буде змінена відповідна система управління територіальною обороною, розроблені програми фахової військової підготовки громадян і не лише тих, які знаходяться у резерві. Це також один із елементів національної системи спротиву агресору. У наступному році ми плануємо реалізувати в одній із областей України пілотний проєкт із організації територіальної оборони.